Граната! Немец, еврей, нормально? Плюс. Значит, дивись, один сідає там і займає. Давай. Кажи. Нога? Грудна. Подвинься, подвинься, сюди, чуть-чуть, блядь, розріжу. Розріжу, розріжу. Давай. Так же сдавайтесь, короче. Отечку! Лягай, лягай, лягай. Танчик, ложись, блядь. Лягай, блядь, сука, лягай, блядь. Она будет стрелять со всех сторон, понимаешь, в чем дело? Чисто, там чисто. Справа чисто, Димон. Где ход траншею? Вот. Давайте, давайте, втяхнемся, траншею, втяхнемся. Пришли влево, неси Димон. Давайте, траншею. Где? Где? Все. Отошли, растянулось назад. Давай, растянемся. Тише, ты тут контролируй. Пидоры. Пидоры там. Там? Дивись, пидоры там и, можливо, там. Это кинець там, тупик, да? Да. Граната! Один боец сюда. Помогти. Давайте, гранату, давайте. Пидор уже близко. Гранату. Можешь кинуть? Давай. Вона стоячать. Це їх кулемет. Чотири кулі. Це їх кулемет по нас. Обережно. Граната! Немець, єврей, нормально? Плюс. Значить, дивись, один сідає там і займає, криє оцей сектор. Ага. Другий сидить трошки отут позаду і дивиться оце от. І комунікуєте з нами. Якщо якась хуйня кричите, то ви бачите і до чого стріляєте. Бачите, що хтось іде, сразу стріляєте. Все, плюс. Это они кидают гранаты по нам. Они думают, что мы идем и кидают по нам гранаты. Пидор, не бегут, ты знаешь, какие-то нормальные тут чуваки сидят. Гений, я груд, нам треба дрон, ми треба дрон. Нас поджимають зі сторони пуфіка, треба на пуфік накидати в нашу сторону. Між пуфіками Рексом, ближе к Рексу, між Нью-Йорку або Спутнику, або АГС. Там підери просто в посадці сидять, по нам ебашать. Чуєш, Макс, тримаємося тут, головне, тримаємося, не віддаємо нічого. Що там у вас? Що у вас? А? Там не можемо продвинутися, там чоловік 3-4 точно є. І там теж нас поджимають. Там піджимають іменно? Що? Там піджимають іменно? Питаються туди-сюди, там не близько, ну, десь 19 метрів, 15-20. Ти ж близько від нас. Ну, і там дрона не всі, щоб він нам підказав, де вони. Ну, блядь, я обіцяли, блядь, не ми виходять на зв'язок. Там підери, якраз на кулемет нормально. Зараз поспішу зі мною, понял?
Короче, тримайте тут, не віддавайте ніхуя. Так, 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 ми тут тримаємо. У нас всього, блядь, 45 машин, більше ніхуя нема. Макс. Я. Кидай там немцы, другой эконом. Немец. Эконом БК. Немец, как еврей. Оттягивайся, перезаряжайся. Давай, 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 отбегай, просто отбегай, жди, жди, отбегай. Вот, перезаряжайся и строй. Пусть БК экономит, экономите БК, мы сейчас закинемся БК, блядь, пусть экономит, короче. Кач, кач. Архитектор, архитектор, вы с мамой заняли? Архитектор, архитектор, я грунт на звездок. Что? Димон, тебя сзади видно будет. Не вылазь, не вылазь, не вылазь. Ну-ка, расскажи-ка, что там было. Там с левой стороны три пидора бегло. И что, положили их? Положил. Сколько это самое? Да. Красавчик. Это там у них там как нора, чи блиндаж? Типа как нора, блиндаж. Так, громко не разговаривай, говори в полголоса. Ну, сидять там. Вот приехали, вот трапили, мы их валюнули. Сам назад. Просто ему они потом сидят, короче. Чего? Да, дай бог. Короче, тот самый. Еврей ебнул троих, короче, там. Да. Ну, крайне сидит, получается. Там типа нарали блиндажик, они высовывались, он троих ебнул, короче. Остальные там, короче, сидят, короче. Там, типа, то ли блиндаж, то ли нора. 25 метров, 15 переднёк. 25 метров? Да. Что это было? Что было, звідки? Не работает, не могу разъебать его. Не стреляет он, блядь. Там кто такой? Рыж этот самый? Рыж, я пичок. Все хорошо. Стреляйте только, блядь, когда вы их бачите, блядь. Тільки коли їх бачиш. Ромашка, ромашка, я грунт. Я знаходжусь на рексі, я грунт і зліва, і справа від тебе. По-любому ти наткнешся на них, як прийнято. Виходь по полю назад, назад, на захід, по полю назад. Не на Мамай. Мамай мінус, виходь назад по полю на захід, як прийнято. Що таке? Ранений? Пішов. Нога? Грудна. Подивись, подивись, сюди десь, чуть-чуть, блядь, лежи, жахи, дорогі. Давай, сюди, сюди, мішай. Ну, да. Опа. Кульове. Кульове, да? Справа на брустері, наверное. Між нами це ким? Один знаходиться, короче. Ромашка, я грунт, де знаходишся?
Монобоев? Да. 45. Попроси упаковку этого самого Алькаида, зарядись. У кого? У Алькаида. Груз? Да. Там никто с Мамая до нас не идет, наши не идут. Не должны? Сейчас. Сейчас заперезу. Ромео, я грунт, у меня один желтый. Чи не рухаются на нас с мамой наши, якісь рухи відчуваємо, як приїхали. Нашов на бой? Да. Одиночный мы. Одиночный. Пригнулись, так хотіли. Немец, голову вниз. Еврей, готов? Займай позицію немця. Точно так же контролюєш немця. Все нормально. Там на 50 буде направо, направо. Що? Що? Групи зміщуються до нас. Да, да. Ти чув все, то що я говорив? Я чув, що зміщуються до нас, я не розумію, як вам працює комп'ютер. Вони хочуть, щоб пуфік ми штурманули, типа. Я запросив допомогу FPV дронів зі скидом. Але вони кажуть, що набагато, дуже багато переміщень, вони, типа, старатимуться, але, блядь, вони не справляються з усіма позиціями. Я розумію, тобто не взяли ні мама, ні тот самий. Вони відкатують сюди до нас, відкатуються. А як комп'ютер, вони будуть відкатуватися? Вони сюди до нас не зможуть прийти, там комп'ютер сюди. Вірус, Балу, я ґрунт. Я знаходжусь на лівому фланзі Рекса по центру і на правому фланзі Рекса підери. Так що будьте обережні, коли заходите до мене і можете їх і бачити в спину, як прийняли. Ґрунт, зачиніть, ґрунт. Ми не можемо пройти, ґрунт. Друже, я вже годину не можу пройти туди далі по Рексу, я з ним воюю, пройти не можу. Як прийняли? Веду бій, коротше, за всіх сторон підери, як прийняв, коротше. Я нахожусь на лівому флангу Рекса, як прийняв. А що, вони на майні зайшли? У тебе скільки ще гранат? Ще одна. Да. Ей, хуй знає. Короче, пидоры высылали бронегруппу. Высылали бронегруппу, получается. И спешили пехоту. И пехота сейчас на Мамае, короче, пидорская. Техника съебалась, частину ее зничила, частину на Мамае. Вирус между Мамаем и Рексом застрял. Хочет зайти в Рекс, не может, короче. Где ромашка, неведомо. Поки тримаемся тут, поки тримаемся тут. Еще вдруг борода по траку, короче. Выжимаешь дымы, забираешь всех и по траку, короче, уебаешь. Плюс. Ну, не сам, а когда все группы поможешь ему идти, ты в Испании выходишь. Плюс. Вылетаю. А? Тут швед, тут джокер. Кричить хтось попереду. І повер... Скажи джокеру, хай посунути вправо. Джокер, максимально вправо рухайся, я тримаю бліндаж. Давай. Кажи. О, блин, чуть-чуть. Дай яркий.
Тихо, тихо. О, ну, майже, перекину. Та. Тримай, ліво, ліво, там голоси якісь. Що там? Дрон полетів, то не зараз. Ми будемо просувати, пробувати просувати. Гранати, у тебе є гранати? Так, так. Аль-Каїді, ну, повтрібні гранати. Треба десь місце, щоб я його оглянула. Бо він не хоче ноги перев'язати, але в нього ноги криві. Давай, роби, роби. От там от. Лучше сюди його затягни. Куди? Куди? Сюди його затягни. Давай, давай, давай. Кайда 300. Аль-Каїда 300 жовтий. Под рукою теж два уламка. Йота, йота, передайте Ангелу, хай руку. Компонуєш? Так, руку. Блін, тут вилетить. Ні, не можна так пускати. Ти попустив кров. Ангел, я Юрда. Бачиш? Вірус просить. Все, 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 я йому кажу. Я прийняв. Порубайте. Порубайте. Слабый, слабый, не вылазь, не вылазь, присядь, присядь, все. Мы их почуем, они будут стрелять, кидать гранаты, идти, блядь, не надо в исход. Посмотрел вниз, не стой, не торчи, блядь, жертва для снайпера, блядь. Чёрта, Садрин, посадки на пилота, идёт группа в сторону Мамая, прием. По философу хуяют. Ну, подходят по селу на философ, короче, пидорасы. Плюс, плюс, меня зараз думать. Чекає тебе, а не посилку, як каже наш бунт. Повістку, верніше. Мама Люба чекає тебе. Все буде добре. Все буде добре. Як мама Любу? Як звати твого тата? Я не знаю, що звати. Я скрипить тебе, блядь, поворачую. Я шибка Еба, та й Віктора. Володя? Володя. Мама Люба і Володя. Все добре. Володя, не трогай, будь ласка, пальці. Не трогай, все, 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 не трогай. Не трогай. Мішка, допоможи мені. Хто знає, чим вверх, чим вниз? Ай, око, блядь! Головою закрий мене, будь ласка. Це по нас, це не? Ні, не треба, є гранат. На зв'язку. Ситуація Кузьмін, що там червоний? Червоний, важкі, якісь крики у нас на правому флангі, коротше, по ходу, мені так кажеться, що поджали. Ти дивишся? Дивишся? Так, звісно, смотрю. Тут дырка, дырка, просто дырка, маленька. Ай, блядь, нихуя. А, сильно? Пощупай, это было, блядь. Иде кров. Что это было? Рэш, что это было? Чекай, чекай. Не снимай, не снимай. Распизни, блядь. Распизни, распизни. Я ее разрежу, разрежу. Юрта, Юрта, я дрон. Юрта, Юрта, я дрон разрежет. Е. Давай, давай. Юрта, Юрта, я дрон разрежет. Блядь, она меня не чует, сука.
Какого поля? Ну там дырочка маленька, але вона трошки тече. Я не знаю, тут не перев'язати не вдасться мені. Просто наклеїла. Тут перев'язати не вдасться, я просто наклеїла. Гранати вже наші кидають. Наші кидають гранати. Наші з тої сторони кидають гранати. Ближе сюди почали орати. Чого? Наші з тої сторони кидають гранати. Заходь, я боню. Давай. Заходь. Давай, готуйтесь, готуйтесь до бою. Це наші, ні? Ні, підер, підер. Це підерський голос? Так, так. Підер, підер. Давайте мені автомат, ви уйобуйте, я сам. Куди ми не можемо? З тої сторони давить, і з тої сторони давить. Ми не... Він каже, давайте автомат, а самі уйобуйте нахуй. Ні, ні, так не буде, мені куди уйобувати, коротше. Не буде тримати тут оборону, наче нас немає, нема шансу. Вот тут оборона. Дрон, контроль БК, зараз дві коробочки будуть видвигатися, блядь, будуть видвигатися. І ми будемо намагатись закотитись прямо до тебе. Через скільки буде таксі? Тяжела техніка така, як сюди їде, тільки по звуку. До нас їде тяжела техніка, прямо на траншею. Техніка прямо по посадці почти. Десь отут рядышком техніка. Я чую. Юрка, Юрка, я техніка на нас від Мамая, як прийом. Я його вижу, я його вижу. АТ-шка у нас є, блядь? У хлопців, там АТ-шка є, у хлопців. АТ-шку давай сюди. У хлопців! Давай! Дайте АТ-шку, блядь! АТ-шку! АТ-шку! Лягай, лягай, лягай! Танчик, ложись, блядь! Лягай, блядь, сука, лягай, блядь! Ми в оточенні, по нас їбачать танками! По нас танками їбачать, це риж, по нас танками їбачать! Сейчас приеду, брат. Ну, положили нормально. Так кого никто не упал, ну? Так они там поедали. В сторону железки уехали. Рот, вы тримаете? Главное, тримайте кипоту. До прихода, блядь, все, тримайте сектора. Секторы тримайте назад. Тримайте. Пораненных обратно, пораненных обратно. А, тримайте там, дивитесь, что там бывает. Юрта, Юрта, я грунт. Поз нас приїхало 4 танки, з ним стрілялися, вони, блі, проїхали далі, на железку, як прийняв. Варфа, яка, на що ти під'їжджаєш? Где АТ-шка, блядь? Де АТ-шка? Хаммер, хаммер, я вас. Нема. Де? Вроді. Де вона? Вроді наверху, вроді би. Я там буде техніка, побачиш, там колона буде. Давай, 12-12-10, туди. Давай. Камер, камер, я крестьян, а ти його. Так це... Я на точці загрузки прийом. Прийом. Грунт, це міна. Де? Це перекрут, це я міна. Я знаю, що це перекрут. Відключали, вже здавайтесь, коротше. Де этот фідер? Дай мені руку. Сідай, сідай.
стоп! Падай, падай, падай. Не, мужики, вы, блядь, без мене підете, я залишаю. Нет, это не серьезно. Я тебя понесу. Подойду, а вы не понесете. Как там алькаида? Нормально, нормально. Юрта, я грунт на звязок. Я не выйду, Макс. Ты не выйдешь? Мы тебя вынесем, блядь. Ну. Макс, вы так без... вот так криете? Да, да, все, да. Мы вот так же. Грунт, грунт. Без мене. Не, є. Тримайте там, тримайте планку. Тримаю, тримаю, там кулемет стоїть. Дай, ти вже хоч хтось, сука, підарасити. Все, мовчу. Якщо сформували колону, висувайтесь до моста, до моста. Тільки до моста хуй знає де ще, сука, блядь. А що, блядь? Щас їде. Значить так, кулемет бросаємо. Автомат я тут заберу, короче. Мне надо чего-то стрелять. Ты тащишь этого самого. Ты тащишь аль-Каиду двумя руками. Все. Рыж берет его автомат, короче. Я беру, блядь, себя. Я сейчас патроны оставлю здесь. Какие патроны? У меня в портфеле патронов куча. Яка готова? Мы все отходим. 15, 20. Ты из-за рюкзака сейчас жизни лишишься здесь. Или, блядь, его бросишь, короче. Далеко нам идти? Тише. Там, где высаживались. 50 вот метров. Здесь. Да. Она будет стрелять со всех сторон, понимаешь, в чем дело? Так, готовность 10 коротких. 10 коротких готовность. Значит, смотри. Раз, два, три, четыре, пять. Все, аль-Каида, аль-Каида, давай сюда. Забери. Дина, будь ласка, не. Повільно, повільно. Що? А я пока рюкзака витягну. Не витягнеш ти рюкзак, все, забудь за нього. Я не можу забути, там у мене, блядь, іконка. Я без іконки нікуди. Мішка, дай йому його рюкзак. Мужики, я не можу йти. Стоп. Наверху? Ай, тільки не полози, блядь. Не полози, блядь. Шалом, до сюда шалом. Слухаем Сидора, Сидор близко. Я же Саня, рыжий идет перший. Я же перший, с прикрытием туда. Плюс. Пришла. Все, возьми его, как бы он не кричал, короче, тащишь его, блядь, за руки держишь. Все. Чуешь, не бросаешь. Я понял. Надо страшно кричать, чтобы не чули. Братан. Грунт, говорят, готовность. Все, я понял. Рыж, пошла. Пошла, пошла. Шопи! Thank you.
надо быстрее. Я держусь там. Обережно, обережно, обережно. Давай. Хай мы не понесут. Якби не дими, нас там посекло псів. О, блядь, як?